Коломиї вітали жінок-християнок. Альтернативне до 8 березня свято – Православний жіночий день – відзначили в соборі Преображення Господнього. З цієї нагоди після завершення літургії усіх представниць прекрасної статі особисто вітав єпископ Коломийський і Косівський Української Православної Церкви Київського Патріархату Жуліан Гатала. Деталі від Мар'яни Мацьків. Протягом століть православні християни відзначають жіноче свято. Добре, світле та радісне пов'язане з найголовнішою подією – Воскресінням Христовим. Прекрасну стать вшановують саме в другу неділю після Пасхи – у День святих жінок-мироносиць. Вони були супутницями Христа, були віддані йому серцем та страждали разом з ним. Після смерті Спасителя саме жінки поспішили до гробу Господнього, аби помазати тіло Ісуса миром. Вони ж першими і дізналися, що Христос воскрес. Соціалістична і комуністична ідеологія всіх переконувала, що саме вони по-особливому стали ставитися до жінки, тобто підняли статус жінки в суспільстві. Але насправді це не так. Сам Спаситель і християнство, власне, жінку вирівняли на рівні з чоловіком і сказали, що це також образ і подоба Божа. Святі жінки-мироносиці є прикладом істинної жертовної любові і самовідданого служіння Господу, розповідає владика Юліан. Тому Православна Церква відзначає цей день як свято всіх жінок-християнок. Ми стоїмо на позиції не тільки, щоб один день був відзначений для жінки. Жінку треба шанувати завжди. Як альтернатива, чи можливо, як підміна 8 березня, церква пропонує сьогодні для всіх вшанування жінки-християнки після Пасхи Христової, коли згадується жінок-мироносиць. Свято жінок-мироносиць – це свято кожної православної християнки, православний жіночий день. Цього дня підкреслюється їх особливо важлива роль у сім'ї та суспільстві. Адже кожна жінка є мироносицею по житті. Вона несе любов і мир світу своїй родині, народжує дітей, є опорою чоловікові та зберігає домашній затишок. Вже другий рік поспіль владика Юліан вітає вірянок собору по-особливому – теплими словами і квітами. Під час обряду єлеєпомазання кожна жінка отримала білу троянду з рук архієрея. Дуже приємне таке привітання в церкві. Дуже приємно, що наш владика Юліан не забуває ні стареньких, ні маленьких, ні діточок, ні жіночок. Це дуже приємно. Я вважаю, що жінка в нашому тяжкому такому світі і житті відіграє дуже важливу роль. Їй важко, але вона жінка і витримає все. Отакий приємний подарунок від самого Юліана, владики, то це щастя для людини. Навіть такий час подарувати жінкам такий, я хотіла спочатку відказатись, думаю, хай дістанеться іншим жінкам, бо тому що дитина маленька там десь мене чекає, але все-таки, знаєте, такий дар дуже гарний. Ну, приємно на душі, і враження таке, і настрій піднявся. І хочеться, звичайно, відвідати церкву, так що це дуже гарно. Цього дня відзнаки отримали і чоловіки. По завершенні літургії владика нагородив орденом Святого Миколая Чудотворця двох коломийських меценатів – Михайла Балоха та Юрія Овчаренка. Ці високі церковні відзнаки вони отримали за допомогу у будівництві собору. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми події НТК.